В ефірі вечірні новини Ямпільського інформаційного агентства. Сьогодні у випуску. 46 вибухів. Росіяни обстріляли Дружнівську громаду з САУ та мінометів. Скандал з закупівлями. Свеська громада придбала екскаватор на півмільйона дешевше, ніж Березівська. З перших днів війни допомагають армії. Інтерв'ю з лідеркою свеських волонтерів Оленою Бугай. Вчора, 16 листопада, російські військові обстрілювали Дружбівську громаду. Росіяни застосували різні види озброєнь. За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, зафіксовано 26 ударів самохідної артилерійської установки та 20 ударів з міномету. Інших подробиць обстрілів українські військові поки що не розголошують. В області розгорівся скандал через закупівлю техніки за державний кошт. Опосередковано до нього причетна свеська громада, якій вдалося придбати екскаватор на півмільйона гривень дешевше, ніж Березівський. Така різниця цін викликала підозри у чиновників Сумської обласної військової адміністрації, які звернулись до правоохоронців. У ніч на 16 листопада в Ямполі горів будинок по вулиці Шевченка. Як інформує управління ДСНС у Сумській області, про пожежу повідомив господар будинку, який відчув різкий запах диму в приміщенні. На місце події було направлено черговий караул 9-ї державно-пожежно-рятувальної частини. Вогнем було охоплено покрівлю та перекриття на площі до 90 квадратних метрів, стіни на площі до 25 квадратних метрів, побутові електроприлади та речі домашнього вжитку. Завдяки оперативним діям пожежно-рятувальних підрозділів пожежу швидко ліквідували, запобігши подальшому поширенню на поруч розташовані три господарчі споруди. На прикордонні проблеми зі зв'язком через пошкодження 9 станцій мобільних операторів. Зокрема, в Сумській ОВА заявили, що одна з найскладніших ситуацій у селах Студенок та Сопич у Есменській громаді. У серпні минулого року росіяни також з артилерії обстрілювали вишку мобільного оператора у селі Студенок. Тоді на місці обстрілу працювали кореспонденти Ямпільського інформаційного агентства. В результаті одного з обстрілів були пошкоджені домоволодіння, що розташовані поруч. Одна людина отримала поранення. Командувач об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв опублікував кадри роботи ППО в північній операційній зоні. На них видно, як українські захисники неба знищують повітряну ціль. Ня. Іда, сука, десь. Вон він, блядь, за проводами. Вон. Давай, давай, давай. Правей. З перших днів війни свисяни організувались на допомогу українській армії, у той час як чоловіки були у окопах і готували оборону Шосткинщини від наступу російських військ, жінки та діти організувались для того, щоб забезпечити їх всім необхідним. Робота продовжилась і після деокупації області. Свеські волонтери дають фронту все – їжу, окопні свічки та теплий одяг. Сьогодні місцевий волонтерський рух очолює Олена Бугай. Жінка говорить, що вирішила присвятити себе волонтерству після загибелі чоловіка Володимира. Трагічна моя доля. У мене загинув чоловік на війні, Бугай Володимир, у вересні місяці. Мені дуже було це важко і дуже важко. І зимою я почала цим займатися. Я хочу допомагати нашим захисникам, бо їм дуже важко зараз, їм важче від усіх. І у нас зібралась невелика команда, які всі разом почали працювати на перемогу. Ми хочемо робити багато чого, але не вистачає фінансів на це.
У нас маленьке селище, і людей малі зарплати, і багато хто не працює, і тому дуже мало можуть допомагати нам. Олена Бугай розповідає, що з настанням холодів їх увага зосереджена на виготовленні окопних свічок, які зараз необхідні військовим. Для того, щоб виготовити їх якнайбільше, волонтери збирають макулатуру, а за виручені кошти купують недешевий парафін. Зараз у наших хлопців саме, що їм потрібно, це окопні свічки. Зараз почались холоди, і вони постійно нас їх просять. А щоб зробити окопні свічки, ви ж це розумієте, скільки треба всього. Треба парафін, він не дешево стоїть. Ну, ми знайшли саме дешевий, це 85 гривень за кілограм. Його треба за щось купляти. Ну, ми відкрили акцію і збираємо макулатуру. Макулатури вистачає в людей. Беруть активну участь люди, ми їм дуже за це дякуємо. Свиса багато приносить. Більшу частину макулатури, яку ми здали, це від села Марчихіна Буда. Дуже багато вони нам привозять великими машинами. Також приймає участь село Княжичі Гірине в зібранні макулатури. Ми всім за це вдячні. Але велика проблема в нас з транспортом, щоб його доставити. Доставити його треба у шостку, ми там його здаємо. Ну, допомагають нам, звичайно, допомагають люди. У нас є два тут підприємства, які нам допомагають із транспортом. Вони великі, в їх мікроавтобуси, і вони перевозять цю макулатуру. Ми їм дуже дякуємо. За це вони в нас грошей не беруть. Дуже-дуже ми їм дякуємо за це. Ну і за виручені гроші, за всю цю макулатуру, яку ми виручаємо, ми на ці кошти купуємо парафін. Його дуже треба потрібно, щоб зробити, наприклад, 50 баночок, треба 25 кілограм. Це як то вода, просто льєш і все. Допомагають волонтери і пораненим, які зараз лікуються у госпіталях. Посилки зі Свиси відправляються туди регулярно. Відправляємо на госпіталь, відправляємо на Запоріжжя, на Дніпро, у госпіталі багато речей. Це такі речі, як рушники, постільна білизна, також одяг, який там, зручний одяг, шкарпетки відправляємо і гігієну. Це їм дуже потрібно, люди нам приносять, ми їм дякуємо, це приносять всі, приносять і дорослі, і малі, всі несуть, і села ближні, які в нас є тут, всі привозять, ми дуже вдячні, і теж і вони нам дякують за це, тому що захисників багато там, і потрібно допомагати. За словами Олени Бугай, зараз волонтери роблять все, щоб Свиська громада активно долучилась до акції «Коробочка вдячності захисникам». Це посилки від людей, які отримують наші захисники на фронті. Але поки що про цю добру ініціативу люди знають мало. Долучились до челенджу, зараз, мабуть, по всій Україні, такі «Коробочка вдячності для ЗСУ». Ми хочемо залучити багато людей до неї. Ну, якось у нас зараз... Чи ще воно не прийшло до наших людей? Ось ми дивимося у шості, там дуже багато допомагають, там збирають коробочки, навіть кожен від себе приносить у волонтерські центри, вони везуть хлопцям нашим. І ми теж хочемо це, але так якось у нас поки не виходить. Ну, ми думаємо, може люди наші побачать ось зараз і будуть більше приходити. Ну, перше, що ми хочемо, якусь приємність хлопцям зробити. Коли вони відкривають цю коробочку, яка предназначена, там окремі маленькі коробочки, і кожен може цю коробочку зібрати і щось туди покласти, все, що вони хочуть для наших захисників. Там можуть бути і цукерки, і якісь ліки, і якісь шкарпетки, і смаколики, і кофе, і чай, і насіння, і горішки. Ну, таке, що не портиться. Ці коробочки вдячності для ЗСУ поставили у наших магазинах.
Ми вдячні нашим підприємцям, нашим продавцям, які розказують людям, що туди треба покласти і для кого це покласти. І ми вдячні ще селу Княжичу, підприємцю, які теж у своєму магазині поставили таку коробочку. І вже вони нам передали багато чого. Цілу коробку шкарпеток для наших хлопців. І багато гігієни, і смаколиків. Ми їм вдячні і вдячні всім, хто нам допомагає. Хочу запросити, але я це вже запрошувала, ну ще хочу сказати, будь ласка, приймайте участь, бо хлопці чекають від нас навіть не ту цукерку, а вони, ну, вдячність, вони відчувають, що ми вдячні, ми їм хочемо допомогти, ми їх хочемо підтримати, вони чекають звісточку з дому, їм дуже важко. Не припиняють свеські волонтери і готувати їжу для військових. З літа солять огірки, квасять капусту та готують моркву по-корейськи. Все за домашніми рецептами. Солили огірки нашим хлопцям, їм дуже подобалося. Це було влітку, ось у серпні місяці. Дуже-дуже багато ми їм малосолили, відправляли і нашим тут, хто стоїть на кордонах хлопцям. Тут багато їх. І давали, відправляли на шостку. А шостка навіть відправляла нашим хлопцям на Донецьк, нашій 153-й бригаді. Ну, хлопці дякують, вони просто, ну, якби чекають від нас доброти. Ну, те, що ми про їх дбаємо, їх це, вони нас дуже благодарять за це. Кінчилися огірки. Ну, почали ж ми моркву робити, почали люди збирати моркву, капусту, ну, тобто врожай. Везуть нам всі овочі, все, що в їх є. А коли почали навіть з городів, вони везуть навіть нам з городів, сюди завозять. Дуже ми дякуємо свисянам за це. Дуже багато нам привезли овочів. Вдячні ми нашим селам, село Княжичі, село Огірина, вони нам дуже часто привозять овочі. Також Марчихина Буда, село Орлівка. Всім ми дуже дякуємо, що вони так приймають участь, хочуть допомогти, хочуть нагодувати хлопців нашим, ну, смачними овочами. І моркву робимо ж по-корейськи із бурячком. Ну, хлопцям це подобається. Зараз почали консервацію приймати, консервацію огірочки, помідори, повидла і варення. Що тут ми даємо хлопцям нашим, ну, цим ЗСУшникам, які до нас приїхали здалека, вони не бачать їм свого рідного, якби, і ми їм даємо, вони дуже вдячні за це. І відправляємо на шостку. Шостка відправляє теж, ось наші хлопці казали, шостка їздять кожного місяця і привозять їм. І наші хлопці це бачать допомогу і дуже-дуже вдячні. Зараз ми почали, ну це вже ж не перший раз, ми почали, робимо квашену капусту. Спочатку ми робили капусту з перцем, це була смачна, там солоденька така, ну коли був перець, її можна зразу їсти. А це вже перцю ж немає, ми робимо квашену капусту і ось, ну, квасимо її, переправляємо хлопцям, вітамінчики для хлопців, для наших рідненьких. Люди продовжують працювати і в холоди, але це стає важче, адже виділене для їх праці приміщення не опалюється. Нам це приміщення дали дуже добрі люди, ну, теж не буду називати, але тут теж проблема в нас. У нас тут нема ні світла, ні тепла, ні води, нема нічого. Воду ми привозимо, приносимо, всі, хто тут працюють, з собою несуть. Тепло, не знаю, як ми далі будемо, ну якось будемо. А світло у нас акумулятор. Від акумулятора, як розрядиться, заряджаємо, ну і якось так працюємо. І наостанок про погоду. 18 листопада на півночі Сумщини погоду визначатиме південна периферія антициклону. Мінлива хмарність без істотних опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря 0, мінус 5, вдень мінус 2, плюс 3 градусів Цельсію.